Світанок – перші кроки вихованців хореографічної студії при Ужгородському інституті культури і мистецтв. Танцювати, щоб стати балеріною. Мені подобається тут, наприклад, робити шпагат. Я давно так умію. Дуже подобається танцювати, тому що це дозволяє тобі робити шпагат, а ще тут дуже красиво. Бо я хотіла танцювати. Я люблю робити мостик. Мрію стати на великій сцені. Задоволені діти, щасливі батьки, матусі залюбки приводять на заняття своїх дітей, аби мати можливість розвиватися. Ходила рік в іншій студії, але їй не сподобалася зміна викладача, і ми привели сюди. Перше заняття, їй дуже сподобався і викладач, і сама обстановка, і дітки. І вона з радістю бігом сюди на друге заняття. Будемо ходити. Я тут вчилася, мені тут дуже подобається хореографія. Це от якесь... Не просто професія, не просто хобі, а от якщо ти любиш танцювати, якщо тобі це подобається, то я і тому дала дочку, щоб вона теж вчилась от ритму, музиці, динаміці, розтяжки. Ну, звісно, що діткам в такому віці дуже важливо робити якісь фізичні вправи, тому що потім м'язи розвиваються, тіло розвивається і осанка. Два рази на тиждень професійні хореографи безкоштовно займаються з групами двох вікових категорій – молодшої та старшої. Ми долучаємо студентів нашого інституту до роботи. Це студенти найкращі, студенти-четвертокурсники, які приходять також на заняття, займаються з дітьми, дають їм матеріал свій, підготовуємо таким чином діток якби до сучасної та народної хореографії. Адже ж після закінчення нашої студії дітки в дорослому вже віці можуть поступати до нас в інститут. Оскільки студенти навчаються на спеціальності хореографія, вони обов'язково повинні мати педагогічну практику, це згідно навчального плану, і щоб не організовувати педагогічну практику в інших мистецьких закладах, то ми в інституті відкрили дитячу студію, де наші дітки безкоштовно мають можливість займатися. Переважно це дітки, які живуть поруч, яким близько до нас добиратися, а студенти дивляться, як викладач проводить урок, навчаються і також підключаються до проведення занять. Це дуже така хороша практика. Набір до хореографічної студії триває постійно, адже при необхідності велику групу розділять на дві підгрупи. Для того, аби дати дитині шанс розвивати танцювальні здібності, не потрібно жодних спеціальних навичок чи даних. Просто пройти кілька пробних занять, якщо сподобалося, займатися далі. Тож чекаємо на вас, звертайтеся прямо сюди, в Інститут культури та мистецтв, в понеділок, середа з 5-ї години.